В Одеській академії підписали меморандум про співпрацю з найбільшим видавництвом Китаю при університеті Ремнін. Тепер публікації одеських вчених і викладачів зможуть виходити як в Китаї, так і в інших країнах світу. І навпаки, українцям стануть доступні роботи китайських вчених. Защитив диссертацию, допустим, кандидат наук, для того, чтобы получить ему аттестат доцента, он должен в Скопусе опубликовать. А чтобы в Скопусе опубликовать статью, нужно заплатить $700-800. А где он возьмет, если у него мизерная заработная плата? Поэтому мы вот и вынуждены искать партнеров своих за рубежом, чтобы наши преподаватели, они имели возможность опубликоваться. Народний університет в Пекіні є одним з кращих університетів Китаю в сфері права і гуманітарних наук. Головні наукові напрямки університету – філософія, економічна теорія, юриспруденція та журналістика. Сьогодні прибуток видавництва при університеті Ремнін перевищує $1 мільйон на рік. Наразі видавничий альянс має 5 філій і більше 100 підприємств по всьому світу. As I mentioned, we will publish books, journals, and today the rectors also gave me a book about the case study of the law in Ukraine. In fact, our publishing house also published a series of case study of Chinese law. So I think we can talk about the collaboration about this. На підписанні меморандуму був присутній і Адам Маршалек, президент видавничої групи. Одне з найбільших наукових видавництв в Польщі було засновано в 90-му році в Торуні саме ним. За багатьма показниками видавничий дім займає перші місця в загальнопольських рейтингах наукових видавництв. По-моєму, це найважливіше, що пан президент університету, професор, показує путь, направлення, в якому можуть піти студенти і учені. Его акцептация для этого сотрудничества, по-моему, очень важна, потому что это все идет в таком направлении интернационализации. Важно для людей, обмен не только идей, а также обмен студентов, ученых, которые могут приезжать к нам, в Китай, а наши и китайские к вам. Президент Юракадемії наголосив на тому, що влада має концентруватись на проблемі виїзду багатьох студентів за кордон, створивши їм комфортні умови для навчання в Україні. Тот, кто платит деньги, не нужно никакое ЗНО сдавать. Мы тысячу раз об этом говорили. Будет смена Верховной Рады. Я думаю, что новая Верховная Рада сформирует правительство, и в это правительство войдет тот министр, который понимает, что такое вузовское образование. Нам нужно все сделать, чтобы наши вузы работали. И нам нужно все сделать для того, чтобы за рубежа приезжали и учились у нас. Вот это правильная политика. Підписавши меморандум, учасники зустрічі обмінялися цінними подарунками. Сергій Ківалов вручив іноземним гостям пам'ятні медалі із зображенням університету, виготовлені Національним банком України, та видання юридичного англомовного словника, підготовленого за матеріалами його роботи в Венеціанській комісії «Практики Європейського Союзу з прав людини Європейського суду правосуддя».